Володимире, вам як представнику законодавчої гілки влади, ті людині, яка мала би голосувати за бюджет так наступного року, він вам подобається? Ні, я ні за один бюджет не голосував. Взагалі? Взагалі. Ну, в першу чергу, там кожного року закладається певний об'єм коштів для різного роду схем, які потім за допомогою цих схем виводять гроші з нашої держави. От, і про ці схеми всі прекрасно знають, тому я не хочу це підтримувати, я не хочу нести за це відповідальність, тому я завжди апелюю, але мало хто слухає. Стосовно якихось певного економічного аналізу, я зразу скажу, що це ніякий бюджет розвитку. Найгірше, що може в цьому бути, дефіцит бюджету перекривають інфляційними показниками. Тобто обесцінюють національну валюту штучно для того, щоб збільшити готівкову масу і тим самим, ну, знову ж, перекрити певні якісь питання. Але вони не усвідомлюють того, що купівельна спроможність падає і в людей, і вони то паперу може і більше мають, але він нічого не вартує на ринку. Тому це найбільша біда. І виходу з цієї ситуації з року в рік я, на жаль, не бачу. Тобто це завжди одна і така сама стратегія, і вона дуже-предуже негативно впливає взагалі на політичне становище в країні, на якісь там інші процеси. Тобто, на вашу думку, курс нацвалюти 29 гривень 40 копійок за долар, він занадто оптимістичний? Це офіційний. Офіційний. А знаєте, який він буде в реалі? 31. Бо тому, що є спекулятивний ринок, і в Україні є вільний обіг валюти. І ви розумієте, що ніколи в житті Національний банк, який завжди дає якісь певні показники, вони не збігаються там з показниками, які є на вулиці. Вони є завжди там занижені. Тому і в цьому випадку, щоб ви розуміли, що на кінець там 2019 року, ну, я цього не хочу і буду максимально прикладати зусилля, щоб цього не було, але національна валюта знову обесціниться. І це і дуже прикро. Далі, коли говорять про 1 і майже 2 мільярда гривень бюджету, це не є вже гроші, які ми знаємо, де візьмемо. Тобто це є ще... Один і один трильйони. Ну, трильйони. Та, ну, там ще є спецфонд і, ну, тобто ці гроші ще ніхто не заробив. Це тільки плани їх здобути, це є плани їх забрати в корупціонерів і відправити на певні статті витрат. Стосовно, там кажуть, будівництва доріг і так далі, там більша сума, ніж 30 мільярдів, там майже 60 мільярдів, тобто 57. От. І питання стоїть знову ж, що воно би, напевне, тішило, але ви розумієте, що на другий рік ціна кілометру дороги збільшиться, бо тому що, знову ж, національна валюта обезцінилась, і велику кількість техніки ми закупляємо в Європі, там ми розраховуємося валютою, тому це все за собою потягне, повірте, не дуже позитивні кроки. І найбільша біда, що це Кабінет міністрів не усвідомлює. 3% росту ВВП, повірте, вони це просто лозунг в нашій державі. Тобто, коли вже нічого не росте і ніхто нікуди не рухається, просто завжди кажуть, що у нас 3% ВВП. Тобто, Володимир,